Павлу Коломійцю 2 місяці тому підтвердили діагноз двобічно-сенсоневральна глухота 4-го ступеню, розповідає мама хлопчика Олена Коломієць. Практично це означає, що наш хлопчик не чує нічого. От так, щоб ви зрозуміли, він може почути тільки ревіння Боїнга, якщо він буде стояти поруч. Для людей з такою важкою вадою слуху є єдина можливість зробити операцію з вживлення кохлеарного імпланту. Майже дворічному Павлу з часом слуховий апарат може допомогти чути гучні звуки. Олена Коломієць пригадує, про можливість отримати його дізналась від власного лікаря. За 2 тижні одержали слуховий апарат. Коли ми прийшли до неї на прийом, з оформленням усіх документів, вона одразу нам повідомила про те, що є такі добрі люди, які допоможуть нам отримати його дуже швидко. На жаль, за такий короткий термін я не можу вам сказати, що я зможу побачити покращення. Для того, щоб людина після такого довгого перебування у тиші почала розуміти звуки, має пройти певний час. Лікар-сурдолог Хмельницької міської дитячої лікарні Людмила Мусат каже, 14 слухових апаратів роздали дітям до 5 років, які не були слухопротезовані. В однаковій кількості розподілили апарати між дітьми міста та області. Ми отримали хороші слухові апарати. Це високопотужні цифрові апарати канадського виробництва, які технічно компенсують втрату слуху середнього і важкого ступеня в дітей з порушенням слуху. Чому саме ці діти відбиралися першочергові? Тому що до 5-річного віку це йде такий золотий період мовного розвитку, втративши який ми можемо потім його просто не надолужити, навіть поставивши хороший слуховий апарат. 13-та щорічна акція Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця» у області відбувалась у травні протягом 20 днів, каже координатор Наталя Шмурікова. Каже, цього року акція планується на квітень. Буде тема така, як дитяча кардіологія, тобто будуть збиратися кошти на допомогу дітям, які мають проблеми з сердечками. Звичайно, хочеться максимально бути корисними. Щороку процедура завжди така. Кожна область збирає певну суму коштів, в кожній області вона різниця, і відповідно до цього приймається рішення, яке буде закуплено медичне обладнання. Анастасія Олексюк, Віктор Кривий, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.